Шкіл у Бердичеві багато, та художня – лиш одна. Чому? Та тому, що лише ті, хто провів в її стінах роки навчання, оволодіває безцінним даром бачити світ у нових кольорах. Днями цілу когорту таких юних митців випустила у самостійне життя Бердичівська художня школа. Цьогорічний випуск у художці став особливим. Рівно 30 років тому заклад видав перші свідоцтва про здобуття спеціалізованої мистецької освіти. За цей час його кабінетами та виставковими залами пройшли майже 1200 учнів. Кожен п'ятий, свідчать педагоги, нині займається образотворчим мистецтвом професійно. Слава художньої школи міста Бердичева, вона далеко відома за межами міста Бердичева чи Бердичівського району чи Житомирської області. Ваші випускники, особливо випускники художньої школи, знають на всій Україні. І нам це надзвичайно приємно. Ми знаємо, що саме ваші учні вашої школи були переможцями всеукраїнського конкурсу «Славімо своє місто» і отримали призи з рук голови Асоціації міст України. І перемагали такі великі міста, як Харків, як Київ, як Донецьк. Ви були завжди у трійці кращих тих, які змогли зробити картини і у своїх картинах прославити своє рідне місто. Я переконаний в тому, що закінчивши навчальний заклад, ви ніколи не забудете і свого директора Миколу Сокруновича, і тих викладачів, які віддали вам частинку свого серця, частинку своєї душі, і в своїй творчості в майбутньому ви будете прославляти рідне місто і ніколи не будете забувати про свою рідну художню школу. Не розпорошити все те, чому навчилися у художці, побажав своїм випускникам Микола Яцюк. Вміло розпорядитися отриманим свідоцтвом – то теж свого роду талант, відзначив директор школи. Колись саме цей документ допоміг молодому біологу Яцюку зрозуміти своє істинне призначення у цьому житті. Того ж він і побажав своїм випускникам. У нас сьогодні дороги різні. Одні цей диплом ховають під подушку, другі беруть в руки і йдуть в інститути училища. Дуже багато приходять, мене звертаються приходжені люди, кажуть, Микола Сокрунович, дайте, будь ласка, любу бумажку, ось таку бумажку, розумієте, він вже в його смислі бумажка. А в нашому смислі це спеціальність. Тому що в нього не вистачає, щоб категорію підняти, де він має освіти. Прекрасний живопис, прекрасний грах, але має освіти. Через те я ще раз звертаюся до вас. Хто надумає, не обов'язково бути художником, не обов'язково бути якась митцем високого рангу, а ми виходимо у вас прекрасною людиною. І рядом з цим отримаєте ви таку спеціальність. Дуже хороша спеціальність. Дуже хороша. Їм пощастило із цими дітьми, зізнаються педагоги. Таланту тримати пензля, терпінню та впевненості, без яких художник не художник, просто так не навчити, говорять викладачі. Прищепити любов до образотворчого мистецтва можна лише тій дитині, котра сама цього прагне. У них, здається, це вийшло. І тепер на випускників закладу чекає справжнє самовдосконалення. Поступово дитина від азів, від штришошка, і поступово починає володіти і графічною технікою, і технікою акварелі. Ви дивіться, що тут роботи виконані в різних напрямках, і в різних стилях, і в різних техніках. Тут є і акварель, і графіка. Графіка олівцем, графіка ручкою, графіка вугіллям, графіка кольоровими олівцями, графіка фломастерами. Є ліплення, є роботи виліплені з тіста, є техніка з графіту, техніка акварелі, олійної фарби, техніка олійної фарби. І є техніка тіста, соленого тіста. Тобто діти, і це все, кожна дитина володіває саме тою технікою, яка їй до вподоби. Нехай не образяться Мікеланджело на пару з Рафаелем, Ван Гог та Ренуар, але найвидатнішими художниками для них назавжди залишаться їхні вчителі, говорять випускники. Вони переконані, що все те добре, чому їх вчили у цих стінах, повернеться до педагогів сторицею. Вміння бачити та відтворювати прекрасне багатого варте. Як я прийшла до художньої школи, я опинилася неначе у іншому якомусь світі, тому що тут нова атмосфера, люди всі творчі, вчителя допомагали дуже бачити світ по-новому. Це було
важко, але вони змогли нас навчити цьому. Нові друзі знайшлися тут, які мали той самий настрій, який ми, і вони мали таку творчу заснагу, яка допомагала мені. І я вже впевнена, що я хочу стати дизайнером, тому що це дуже така творча професія, і вчителя в художній школі допомагали обрати вірний шлях на цьому житті. Я не шкодую, що пішла до художньої школи, адже це зовсім нове бачення світу, і мені воно дуже подобається. Колись їх самих привели до художньої школи батьки. З того дня минуло 5 років. Років повних творчих пошуків, перемог та здобутків. І тепер випускники закликають дітей та їхніх батьків, аби ті не гаяли часу і мерщій прямували до художки. Поступила я сюди, тому що дуже мене це до цього тянуло. Я ще з самого маленьких років завжди обою обмальовувала, все мене тянуло до цього. І мама мене сюди завела, я зустріла тут багато нових друзів. Дитина може самореалізуватися, може викласти свої думки і свої почуття на папер. Так мати зможе знати краще, що відчуває її дитина, як вона живе, чи яскраві ці фарби, чи вони навпаки темні і зажаті, як широко дитина бачить цей світ. Нехай ти і не станеш видатним художником, закінчивши їхній заклад, та вже точно навчишся мислити по-іншому, говорять педагоги. І діляться секретом перетворення навчального процесу на години суцільної творчості. Щороку вони опускаються до рівня дитини, котра вперше взяла у руки пензля, з тим, аби поступово разом із нею піднятися до рівня майстра. Через те і мають ці картини безліч позитивних властивостей. Коли художник збирає путь, искал, чей образ дивный развернуть, он на скрижа нанес изображение. Затем детали стер, осталась суть. Тобто художник, найбільш цінною вважається не та робота, до якої художник постійно повертається аж за ілозовії, а та робота, де при найменшому прикосновенні там олівцем чи пензликом найбільш виражений характер цієї роботи і найбільш виражена суть. Колись Дітро сказав, нація, яка навчить своїх дітей рисувати так же, як читати, писати, превзойдет все іні нації.